Втік собака, знайшли чотирилапого. Такі оголошення часто з'являються під час сигналів повітряної тривоги або вибухів. Гострий слух собак важко сприймає гучні звуки, тож реакція втечі або агресії є частою та абсолютно логічною. Собаки середнього віку, вони трошки спокійніше реагують, а цуценя та собаки літнього віку, їм потрібно трошки більш уваги. Якщо тривога почалась саме під час вашої прогулянки, намагайтесь заспокоїти хвостатого. Обов'язково прищепіть повідець та розмовляйте з ним. Також важливо заохочувати песика ласощами. Обов'язково потрібно надягти повідець на собаку, тому що у стані стресу собака може побігти кудись, і їй буде важко знайти. І також вуличні собаки, вона може їх зустріти, тому що вони теж лякаються і будуть бігти. Максимально намагатися відволікати від цього звуку. Це гра, поглажування, дати їй ласощі якісь. Кінологи кажуть, важливо носити із собою й улюблену іграшку хвостика та якомога більше обіймати його, аби той швидше заспокоївся. Та важливо і не хвилюватись господарю, адже ці чотирилапі розумники все відчувають.